Із солдатом Сергієм Будяченком попрощалися в Сумах. Воїна, що поклав життя на російсько-українській війні, відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Як завжди на позитиві, постійно заряджений. Ну, гарна людина, ну, як друг, побратим, завжди приходив на допомогу. Я відрізняла завжди гарний настрій, це, ну, завжди. Так же, якщо ходили на роботу, так би мовити, то завжди був позитивний настрій, тільки-тільки-тільки на перемогу. Ну, на жаль, бачите, як буває в цьому житті. З перших днів була ще спочатку рота охорони тут воєнкомата, а потім сформувався бат 63-й, і в 63-м баті пройшли і 72-го були прикомандировані, потім 110-ка, 58-ма, а були оце останній час в 3-й вже були. Людина дуже, так сказав, вийшла, відзивчивий такий був. Якщо треба якусь було виконувати роботу, хоч по службі, хоч вне служби, допустим, так, допомогти комусь щось. Людина був безотказна, скажімо так, безотказна. Любу роботу виконував на совісті. На совісті. Жалко, звісно, дуже, дуже жалко, дуже боляче, що такі люди молоді гинуть. Сергій був гранатометником стрілецького батальйону. Він загинув 17 квітня, захищаючи територіальну цілісність України біля населеного пункту Терни Донецької області, повідомили в Сумському центрі комплектування. Отзивчива, добра, весела людина. Дочці 6 років було 29 апреля. Він працював в Латвії. А тоді, коли почалася війна, він приїхав воювати, захищати Україну. Він був гарним спеціалістом, рихтовщиком. Як людина він був хороший. Ну, як тільки почалася війна, він пішов захищати. Сергію Будяченку на позивний «Будяк» назавжди залишилося 36 років. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.